Коньяк Азнаві. Сила лева в тобі. Дійсно, Росія, вона таки усіма правдами і неправдами намагається мобілізувати ще більше населення, вступати до лав армії вбивць і відправлятися на війну в Україну. І, на жаль, їй це вдається. Можна багато про це говорити, але пам'ятаєте, як після подій в російському Підмосков'ї одразу тоді ж, до речі, почали говорити, що Путін та його посіпаки у всьому будуть звинувачувати Україну. І вони використають потім цей теракт, щоб мобілізувати росіян. Власне, так і сталося. І десь частково тут і пропаганда спрацювала, частково і самі росіяни піддалися цим маніпуляціям. Але тепер маємо ось це. Давайте подивимося наступні кадри. Многие приняли для себя твердое решение служить по контракту. Признаются, не сомневались ни секунды. Просто в один момент поняли, они нужны своей стране. Нужна их сила, стойкость, самоотдача и смелость. От них зависит наша безопасность. Желающих огромное количество. Звісно, достеменно невідомо, наскільки таки збільшилася кількість контрактників та бажаючих воювати в Україні, та й взагалі, чи вона збільшилася, так як про це розповідають зараз з усіх блакитних екранів на Росії. Але пропаганда активно зараз поширює саме таку тезу, саме про те, що кількість охочих воювати в Україні різко зросла. Звісно, основний мотив підписання контракту – помститися за жертв у Крокусі, помститися нам, українцям. То чувство, которое не передать, это и солидарность с людьми, которые скорбят вот по Крокус Сити Холл. Ну, скорее всего, немножко, наверное, злость на происходящее и вот этих людей, которые это творят. Я увидел, как на нашу страну нападают террористы. Я возмущен этим, и я готов пойти защищать Родину, бить эту фашистскую нечисть. Вот. И всем рекомендую держать Родину как мать свою. Звісно, не варто забувати, що росіяни, вони брешуть постійно і спотворюють правду, і факти поплюжать, але все ж таки я розумію, що це можуть бути також підставні люди, але все ж таки саме такі наративи зараз вигідні Кремлю. Ба більше, пропаганда працює, і Міністерство оборони РФ також днями заявило, що російські військкомати зафіксували, значне збільшення кількості осіб, які подали заявки на військову службу за контрактом по всій Росії. Мовляв, буцімто лише за останні 10 днів контракти на військову службу захотіли підписати 16 тисяч росіян. І, звісно, як я вже казала, більшість претендентів стверджують, що вони хочуть помститися українцям за теракт в Крокусі. І навіть якщо на відео підставні герої, так би мовити, ось ці, які закликають зараз інших росіян долучатися до лав Збройних сил армії вбивць, все ж таки це таки працює на внутрішню аудиторію, і росіяни таки долучаються. Давайте подивимося. Конкретно есть цель, да, с чем и с кем бороться, с каким злом. Поэтому, да, поддержка есть, безусловно, есть понимание. Победа будет за нами. Денис Лобиков из Москвы, кандидат в мастера спорта по дзюдо. Какой-то опыт военной службы? Ну, такой минимальный есть какой-то, значительный. Но это не важно, там всему научится. У нас российская держава всему научится. Хочешь, не хочешь, все сделаешь. Настрой у вас боевой, я вижу. Ну да, чего, конечно. Спортивный опыт есть. І ось це те, що показують сьогодні росіянам на всіх пропагандистських їхніх телеканалах на болотах. І, власне, так пропаганда і використовує теракт у Крокус Сіті Холлі, щоб збільшити зараз кількість росіян, які захочуть також мобілізуватися та потрапити на фронт в Україну. А в Кремлі продовжують наполягати на тому, що нібито є український слід у всій цій історії, і, звісно, будуть робити це й надалі, щоб мобілізувати ще більше гарматного м'яса. Ну і, звісно, тут є ще один фактор – це і виплати, які зараз Кремль пропонує росіянцям, якщо вони будуть долучатися до армії. А на фоні тотального зубожіння і того життя, чи краще тут сказати нікчемного існування, яке є на болотах, то, звісно, росіяни, вони недовго думаючи, я не говорю зараз там, знаєте, про Москву і великі міста на РФ, а все ж таки про якісь маленькі там містечка, а також іншу територію Російської Федерації, вона ж там величезна, і їх там багато, і вони як таргани лізуть же ж скрізь, і знайдуться ті, хто будуть долучатися, ті, хто навіть ось зараз на фоні всього того, що відбувається, і тих величезних втрат, які, звісно, пропаганда Росії замовчує, і які несе Російська Федерація, все одно будуть долучатися до лав Збройних сил Російської Федерації і відправлятися на війну в Україну. І це нагадує на фоні всього того, що відбувається зараз, на фоні затримки
такої необхідної військової та фінансової допомоги. Тому, мабуть, всім нам є про що думати, всім нам є зараз чим займатися. І, мабуть, кожен для себе повинен все ж таки зрозуміти, що він ще може зробити зараз задля того, щоб не тільки нарікати на владу, сваритися, сперечатися, вступати в тилу, в якісь там дебати диванні чи в якісь суперечки в соціальних мережах. А зрештою, мабуть, так вже склалося, що ми не тільки в депутатів повинні запитувати, що вони зробили для того, щоб Україна перемогла, а перед дзеркалом кожен в себе повинен запитати, а що я роблю сьогодні для перемоги.